Цитата із Богомолець. Пішла в декретну відпустку доглядати за державою. Шукайте на Майдані. Народна творчість безмежна. Давайте музику. Дивимося. Стосовно метро в суботу. Ви знаєте, в мене є великі сумніви, щоб працювати центральні станції метро, метро Хрещатик і метро Майдан. Очевидно, що треба доїжджати або до Льва Толстого, або до Театральної, а звідти вже йти пішки на Майдан. Зараз повернеться, наші хлопці повернуться сюди. Ще ми знаємо. Стосовно бімби. Ой, мовимося, що не було. Йде музика, а ми просто стоїмо, то вчимося вітати всіх, хто приходить на Майдан. І перш за все сонечко, яке вже піднімається. Вже перші промені сонця ми побачимо за кілька хвилин. news.spilno.tv. Просто. Можливо, мене знову поклали. Зараз спробую, одну секундочку, зараз я подивлюся. Ну ми з вами вночі гріли Майдан як могли, правильно? Вже підігріли температуру для тих, хто прийде зараз. Часу у нас у спинами вже світаночок. І дуже скоро сонце встає. Це репетиція для всіх, хто прийде на Майдан. Сьогодні, завтра, післязавтра. Спробуй подивитися, що на сайті. Ну, є затримка велика. Бо у Майдану вже є дуже добра традиція. Тут все погано зникає. О! А ось news.spilno.tv працює без HTTP. Друзі, від вас лист. Дякую своїй дружині Ірі, двом синочкам. Ірина Верт тільки що розмістила матеріал, розмістила посилання. Дякую. Ірина Верт. Звернулась про допомогу людині з депресією. news.spilno.tv. Радив поїхати в Київ на Майдан. Бо Майдан – найкращий спосіб лікування всіх депресій. Дякую за психотерапію для всього світу. Слава Україні! Так, на Майдан вже люди їдуть лікуватися. І це хороший знак. У Сергія з Дніпропетровська сьогодні день народження. Йому виповнюється 24 роки. І він вирішив провести цей день народження на Майдані. Вітаємо, Сергій! Були. Був тік, виступав. Дякую, мені принесли чай. Мені пишуть, що зараз в світі не залишиться вже жодних таких, знаєте, відомих споруд, які б не були підсвічені чи якось прикрашені жовто-блакитними
кольорами і символікою. Оце по всі в інтернеті пишуть, що по всьому світу це просто така хвиля з'являється. Так що ми з вами не просто ніч стояли, не просто робили хороші речі, ми створювали цей імідж, який допомагає всьому світу гуртуватися довкола нашого Майдану. Я би дуже хотіла, щоб...